Вітаю вас, друзі, як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні прям ясно, про що ми будемо сьогодні говорити, друзі, адже ми говоримо в день, коли наше ясне сонечко, наш лідер, можна сказати, майбутній Каудільо, Чучхе і так далі, Володимир Олександрович Зеленський, нарешті з нами поділився планом. Не тим, яким би хотілося, але планом перемоги, друзі. Ну, жарти жартами, але дійсно Володимир Зеленський сьогодні виступив у Верховній Раді і виклав, от я так розумію, правда, з таємними додатками, певні пункти, з якими він ознайомив нещодавно, я так розумію, всіх лідерів Західного світу, який був названий «План перемоги». От, власне, що це за план, наскільки він виконуваний, чи дійсно це план? І от про все це ми будемо говорити з людиною, яка вміє вам навести а. холода в труси, і б. зробити так, щоб, в принципі, не хотілося читати новини. Хто ще, окрім Олексія Голобуцького, може відповідати цим критеріям? Тільки Олексій Петрович Голобуцький, як називається його другий акаунт в Фейсбуці. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю, дякую. Нормально я так представив, так? Да? Так, да, а тут 6 секунд можна вставити? Легко. Як про план перемоги. Прошу. Шикарний план, шеф. Геніально. Шикарний план. Друзі, я вибачте, будь ласка, за історичний сміх, але чесно, ну, я такого ще не бачив в світовій історії. Це фарс, це комедія чи що? Ну, хорошо, ладно, давай не будемо ржати. Якщо без жартів. Звичайно, я не ржу, я абсолютно, ну, перше, ми, що обговорювати? Що обговорювати? Я обговорюю цей план, він відрізняється від того, що в дійсності було оголошено, від того, що було вкиди західній пресі, так? Ну, та нічим він не відрізняється. Ну, відрізняється він контингентом військовим українським, який після перемоги може замінити американські війська. А це, кстати, хороша ідея. Це цікава ідея. Ну, я скажу, це оригінальна ідея, це свіжа ідея. А все інше ми все це з тобою навіть в твоїх передачах вже обговорювали, так? Це хороший план перемоги Байдена, це хороший план перемоги Макрона, це хороший план перемоги Шольца. Але це план перемоги України, де чітко і прямо зразу сказано, так, що він здійснений виключно при підтримці західних союзників. І так? Оце найважливіше в нього, напевно. Це найважливіше, так? Це єдине, що взагалі варто в цьому плані. Тобто спочатку, ну, я так розумію, що ідея заключається, ну, давай, ми будемо по суті там обговорювати. Там, ну, що по суті? Дайте нам більше зброї, дайте нам членство в НАТО, дайте нам якусь стратегічну, я так розумію, під цим, якщо це не ядерний об'єкт, це не ядерна зброя, що неможливо апріорі. Це мається на увазі якась військова база іноземна. Ну, а які ще об'єкти? Тобто boots on the ground, так званий, так, принцип, да? Так. Дайте нам військову базу чи військові бази на території України іноземні, а це практично прирівнюється контингенту військовому. Це ну, яка різниця, в принципі, да? Війська будуть чи база з військами, ну, це одне і те ж саме. І що там ще було з такого цікавого? Ну, економічна підтримка, знову ж таки. Ну, само собою, да. Ну, і от, що ми за це готові заплатити, так би мовити, тим, що Україна потім... Кстати, оця ідея мені дуже подобається. Це єдине, що, на мій погляд, в цій історії можна віднести до слова «план», дійсно, а не «хотєлки». Віддати недра, які ще не зрозуміло, як, да, як видобовувати надра, пробачте. Да, я щось, ну, це якраз питання технічне. Російського, так. А, ну, технічне, не технічне, у нас 30 років історії все ж таки. І, ну, словом, мені цікаво, як це буде виглядати, коли проводять всі закони, які тільки можливо, щодо землі, які унеможливлюють чи створюють величезні проблеми купівлі цієї землі іноземцями. Перед цим, ти ж не забув про це, так? Ні, не забув. Коли всі наше законодавство записано під наших же олігархів, що логічно, да, у нас патріотизм в такому плані, що грабувати нашу країну повинні тільки громадяни України. Угу. Не дай Боже, там іноземці прийдуть і так далі. Це, тобто, звичайно, це треба буде міняти. Але це все після, це, знаєш, після, якщо, як там, так,
стара ця легенда спартанська, да, коли до них підійшов персидський цар і виставляв такі умови. Да, якщо ви не здатеся, не віддасте місто, ми з вами там, ми вас всіх повбиваємо, повідрізаємо, зґвалтуємо. Що це? І, ну, що, да, і відповіли спартанці, якщо. От що в цьому вся і проблема, що і на Заході, ну і думаю, громадяни України хотіли би бачити план перемоги реальний і той, що здійснений, і що саме ми повинні зробити в першу чергу. Так? Не те, що про це ми говоримо вже 2.5 роки. Все, що вони в їхню концепцію допомоги входило і входить, вони дають. На жаль, так сталося, чи, на жаль, такі історичні обставини, чи можна мільйон ще б сказати, на жаль, що так воно як є. І якщо би вони б хотіли б давати більше дозволів, зброї, грошей, вони б давали би. Гроші в них є, зброя в них є, можливості в них є. Вони цього не хочуть. Кожен з різних причин. Кожен з різних причин. Ні, є і об'єктивна, звичайно, причина, що просто, ну, як виявилося, зі снарядами, з багатьма іншими речами, зі зброєю, що не все так просто. М'яко кажучи. Так, да. Да, не все так просто, особливо в європейському. Так? Якщо Америка не зобов'язана хоча б континентально, просто знаходячись на іншому континенті, ну, прямо повністю нас забезпечувати, то європейці це логічно, якщо вони бояться того, щоб ця війна не розповзлася на всю Європу. Але в них, ну, грубо кажучи, вони демобілізувалися, демілітаризувалися протягом останніх мінімум 30 років. І це вдало, вони люди серйозні в Європі, так, вони це вдало підійшли, що в них гнилі танки, ці гармати, які не можуть нікуди стріляти, і багато чого іншого, так, лінкори диряві, як англійців, і все інше. Тобто вони не готові були до такої війни. Чи вони запустили свою промисловість по повній програмі? Це теж не факт абсолютно. Нема таких підтверджень, так? От, наприклад, абсолютно правильну річ говорить наш президент з приводу нафти і газу. Наші найбільші союзники, не пам'ятаю, англійці, здається, да, було нещодавно якийсь факт, скільки вони купили російської нафти, скільки вони робили... Скільки вони купили російського, так, і скільки вони нам дали... Вони нам дуже сильно допомогли, зважаючи на розміри країни, але вони в 4 чи 5 разів більше грошей витратили на російські енергоносії за цей час. Це все правильно, але чи це реально? Чи це реально? Чи готові західні держави платити більше? Знову ж таки, кожне таке рішення, кожен такий крок, він має наслідки. Ще не зроблено половину кроку до того, щоб реально змусити Росію стати на коліна економічно, так? А вже ми бачимо, по Європі йде хвиля, ну, скажімо так, таких правих чи лівих рухів, да, які отримують серйозні проценти. Ну, слава Богу, до речі, я думав, що в цьому році буде все набагато гірше в Європі. А було б, якщо б вони виконали абсолютно логічну вимогу України перекрити кранік нафти і газу, в першу чергу нафти, так? Було б так. Ну, газ-то вони якраз перекрили, а от нафту ні. Да. Так, ну газ вони перекрили, росіяни самі собі перекрили. Якщо, ну, б, да. Якщо б Путін не, оце не вирішив поставити на коліна, чи невідомо, якщо б не зробив дурницю пряму, звичайно, так? Що ще б з газом були, вони б ще заробляли на газі далі, продовжували. Менше, звичайно, але б заробляли, бо більше, ніж зараз вони заробляють в Європі. І, тобто все це такі речі, які абсолютно прораховані. Ну, можна було за 2.5 роки зрозуміти, що вони можуть зробити, що вони не можуть зробити. На голос вони вже їх не береш. Вони вже звикли до того, що... Ну, і вже втратився цей момент, коли це, ну, дійсно, співчуття до України було настільки великим, і західні лідери виглядали настільки кволими, що от Зеленський, який там так одягнутий специфічно, да, такий на емоціях, на такому агресивній поведінці, воно... До певної міри діяло, так, ну, принаймні емоційно вони діяли, так виглядало, зараз, звичайно, вже не діє. Вже звикли,
вже зрозуміли, а що ми, ну що ми, ну, ну що, у нас ситуація безвихідна, так? У нас ситуація, що, ви не даєте нам зброю, ми піднімаємо руку, здаємось, і без вами, і хай росіяни йдуть, а ми вже повертаємось, одягаємо російську форму, йдемо разом з ними мститися за те, що ви нам, ну, грубо кажучи, завалили оборону, там, наступи і все інше. Ти не підказуй Зеленському, він так ще й почне ні, говорити. Ні, так це буде, ні. Я про це багато разів писав і говорив. До речі, прочитав у твоєї дружини Марини сьогодні, так? Mm-hmm. На цю ж тему. І сьогодні Associated Press надрукував. Оце найважливіше. Оце так, найважливіше. Що виявляється, є термін. По цьому в Верховній Раді, наскільки я зрозумів, сказано не було. Олексій, от вибач, є будь термін. Ласка. От я на секундочку тебе приб'ю, просто друзі, от це дуже важливий момент. Associated Press, знову ж таки, це взагалі інформагентство. Тобто, я не думаю, вони не оцінюють, вони просто дають інформацію. Вони, це їх бізнес. Так от, про що каже Олексій? Сьогодні Associated Press повідомляє, що виявляється, оцей план, який сьогодні Зеленський, Олексій забув, не забув, просто не встиг сказати, там же ще є три секретні додатки, як сказав наш тобою товариш Богдан Процишин, Гаррі Поттер і таємні додатки, нова серія. Ну то жарти, а якщо серйозно. То, ну, менше з тим, що б там в цих таємних додатках. Перелік аеродромів, по яких нам треба дати, і скільки нам треба денег, которые, на які хтось щось хоче построїти, 10 АЕС, да, Галущенка. Я так підозрюю, це от таємні додатки. Ну, менше з тим. Найважливіше не це. Так от, як стверджує Associated Press, Володимир Олександрович, в момент, коли він представляв цей план миру, ой, план перемоги, вибачте, будь ласка, я вже заплутався між ними. Ну, менше з тим. Він виставив терміни, ви уявіть собі, терміни, які західні союзники мають виконати його вимоги. І нібито мова йде про 3 місяці, а рахунок у нас йде уже з кінця вересня. І от ці 3 місяці у нас коли спливають? В грудні. Ну так, логічно. А тут ми згадуємо, як низка людей з Офісу Президента, посол України в Туреччині, ще кілька людей поназаявляли вже, що да, в листопаді у нас не буде форуму міра чергового імені Андрія Борисовича Єрмака. Но в грудні ми вже очікуємо якихось трьохсторонніх перемовин з Росією, де ми напряму з ними говорити не будемо, але буде якийсь посередник. Я ж нічого не плутаю, правда, да, друзі? Це сказав посол України в Туреччині, це розказувала Даша Зарівна і решта всієї тієї братії. Якось так у мене так от складується пазлик, ні? Чи це у мене нотатки юного конспіролога? Що це таке, от, скажи, будь ласка? Ну, це... Щодо термінів, хочеться вірити, що... Ну, то ти розумієш, що це правда, скоріш за все, так? Але, ну, тоді це, звичайно... Тобто ми ставимо вимоги, ну, це... Заходу? Ну, це повинно виглядати так. Цю паузу тримати довго неможливо, в принципі, так? Повинна бути відповідь. Ну, слухай, цей план перемоги не для українців. Це план перемоги для Заходу. І вже я це помітив по цим, по лізаблюдам опівським, і типу Сережа Лещенка, який опублікував дуже цікаву інформацію про те, що американці вимагають нас знизити призовний вік до 18 років. Це брехня і маніпуляція. Вчора про це писала, наприклад, моя колега Юлія Забєліна, хороший дуже американіст і міжнародна журналістка, яка постійно їздить в Америку і спілкується з американцями. Це нахабна маніпуляція і брехня. Бо насправді американці висловлювали подив тим, що ми цього не робимо, це раз. А головне, що єдину вимогу, яку вони ставлять, хочете більше зброї? Дайте гарантії, що у вас будуть люди, які нею будуть воювати. Ну, добре, слухай. Так брехня, це ж зовсім міняє характер справи, а не проклятий Байден хоче, щоб всі наші діточки загинули на фронті. І тільки Володимир Олександрович своїми могутніми грудьми не дає тим проклятим піндосам вбивати наших українських діточок. Це те, що вчора Лещенко заявив. Ну, я і трошки... По-іншому тому це сприймаю. Це, а я саме так це сприймаю, вибачте. Ну, це зрозуміло, так. Ти емоційно сприймаєш. Я сприймаю це як нормальну абсолютно розводку Офісу Президента на те, щоб, по-перше, Зеленський виглядав дійсно таким рятівником нації, рятівником генофонду. І це підготовка для майбутнього, так би мовити, відповіді. Бо, ну, мені здається, що, ну, вони, звичайно, малокомпетентні. Вони, звичайно, важко стратегічно мислять, якщо взагалі мислять, так? Але вони все ж таки здогадуються, що по більшості питань, які підняті, відповідь буде
якщо не чітка, там ні, то ну точно не чітко і так не буде. Mm-hmm. Тому що я розумію, що Захід, якщо і буде піднімати питання членства України в НАТО, це буде частиною цього переговорного процесу з Росією, так? А це буде лежати на... Ну, тобто, зараз сказати, що Україна точно буде членом НАТО і що, мовляв, шлях почався, ну, грубо кажучи, запросити. Цей процес може тривати довго. Це вибивання, так би мовити, майбутніх, наймайбутніх переговорів, вибивання цього пулу питань, на які можна погоджуватись, можна не погоджуватись з Росією, так? Я не кажу, що те, що сказав Зеленський, ну, мається на увазі, в ідеалі, звичайно, це так і повинно бути. Але в ідеальному світі, в якому ми не живемо, на жаль. І, на жаль, так не буде. І я не, ну, ми повинні розуміти, що Фіца і Орбан – це така справа. Їх можна купити, їх можна залякати, їх можна багато можна. Що зробити. Давно вже прийшло. Так. Проблема в тому, що Німеччина проти. Справа в тому, що Байден був завжди проти цього, так? Угу. Якщо б хтось з них, хоча б з них, у цих головних, так мовити, з економічної там, військової допомоги нам, хтось з них був за НАТО, можна було б казати, ну, за вступ України в НАТО, можна було б казати, що, Крига, як це сказати? Скресла, так? До речі, пише західна преса, що такі вірогідність є, і ніби дійсно така тема, ну, от, обговорюється в західних столицях, дуже про запрошення. Я дуже сподіваюся, що як елемент того, що це переговорного процесу, це питання буде підніматися, от буквально ми на цьому тижні це можемо побачити. Я іншого варіанту вже не бачу. Та буквально через кілька днів, коли Зеленський, коли сьогодні на яке число, 15-те? 18-го числа вони зустрічаються. Ну, в п'ятницю він буде виступати в Європейській Раді. Я зараз кажу про зустріч Байдена, Макрона, Шольца і Стармера. Ну, да, я думав, ти про Зеленського, який поїде виступати в Європу. Ні. Я так і не зрозумів. Скоріше всього, Зеленського на цій зустрічі не буде. Ні, на цій не буде. Він поїде виступати на Європейський саміт. Це зрозуміло. Який буде 17-18 числа. Ну, ти ж розумієш. Ну, да. Вирішується все одно не на саміті європейському, а от в такому колі. Езитис. І будемо дивитися, бо, знову ж таки, ну, Байдену зараз щось обіцяти в Україні теж, ну, м'яко кажучи, ну, ситуація в Америці не 100% для Камали Харріс. Тому, звичайно, будемо спостерігати, але на даний момент виглядає ситуація так, що з усіх пунктів 100% виконуватись жоден не планується. Принаймні, найближчі 3 місяці. Так. Найближчі 3 місяці. Ну, тому що, я, чесно кажучи, не розумію, до якої події можна підвести. Ну, добре, я розумію, зараз іде така спецоперація українських спецслужб, слава Богу, що вона просувається. Угу. Це довести участь з Північної Кореї в війні проти України. Якщо там дійсно з'являться військові, ну, десь теоретично можна подумати, що це може спрацювати нам на користь, так? Бо це все ж таки, це Росія підвищує рівень ескалації, залучаючи вже конкретно, не просто там з допомогою економічної допомоги, чи там шахер, військової допомоги, так, як з Іраном, а вже фізичної допомоги, так. І тут можна вже говорити про те, що Росія перейшла певну межу, за якою повинна бути відповідальність. Що так? Ми ж воюємо з 3 країнами, з Росією, з Іраном і Північною Кореєю. І тут може дійсно спрацювати 18 числа, що чи дальнобійну зброю дозволять використовувати проти певних об'єктів. Чи можливо, що дуже було проривом таким величезним, це запрошення до НАТО. Якась перспектива, що ось от збереться там найближче до кінця року НАТО, так би мовити, позачергово, і запроси, але знову ж таки, теж там стільки людей, там стільки країн треба уламувати, там стільки треба ще роботи провести. В першу чергу 4. Німеччина, Туреччина, Угорщина, Словаччина. Ну і Америка. Уламувати треба тільки Америку і Німеччину. Всі інші, це торгачі, блін, з якими можна домовити. Та, Туреччина, кстати, я не думаю, що буде сильно проти. Та, ну, господи, це домова. Бо з Туреччиною якраз це, я думаю, там все зрозуміло, все ясно. Так само, як і з Фіце, так само, як і з Орбаном. Там, по-перше, менші значно суми і менші інтереси, ніж Туреччина, яка все ж таки потужна країна. І в неї такий рахунок до Америки більший, ніж
у Орбана і Фіца, і до Європи. Тому це було б, звичайно, позитив, і це, але мені на даний момент виглядає так, що через 3 місяці Зеленський виходить, говорить, ну так, звичайно, не напряму, якимось спочатку буде підготовка інформаційна, вони цим люблять займатися, такий піар, що західні партнери нас, ну, м'яко кажучи. Паралельно невдачі на фронті, так, паралельно блекаути. Все це, звичайно, все це накладується один на одне, і він виходить з планом, який я так умовно назвав виживанням, так? Який я все ж таки хотів би, щоб цей план виживання був от сьогодні, так? Але так як він не може, Зеленський не може бути непереможцем. Якщо ми говоримо, що Офіс Президента і вся ця кампанія – це предвиборчий штаб, який працює постійно в такому режимі, що ми думаємо про вибори і як продовжити своє правління, то вони роблять, ну, відносно правильно. Ну, не може Зеленський з цієї точки зору, не з точки зору збереження державності, з точки зору збереження, ну, взагалі України, так? А з точки зору просто політичних технологій, з точки зору можливих виборів. Він не повинен асоціюватися з поганими речами. Тому, знову ж таки, ну от, у мене, після того, я послухав Зеленського, я подумав, ну все ж таки, ну не можна настільки уминати, якщо ця тема постійно в нашому суспільстві обговорюється, постійно. І постійно про це пишуть західні партнери, і ми про це сьогодні говорили. Ну не можна взагалі в плані перемоги, ну, хоч про мобілізацію, хоч слово скажи, візьми ж хоч якусь. Ну, не може бути, що ну, ви все нам даєте, да, а вам. Ми далі будемо по-дурному, виключно для галочки, для піару ловити якихось там нещасних мажорів, які потім відкупляться, звичайно, так, по концертах «Океан Ельзи» і тому подібне. Ну, так, не тільки мажори були, я думаю, на концерті «Океан Ельзи». Ну, І ТЦК має право перевіряти ці документи. Да, проблема ж не в цьому. Да, так, абсолютно. Я кажу, все це можна було б зробити все правильно раніше, якщо б не була закладена мета. А мета – це врятування нашої держави, нашої країни і перемога в війні не в плані, що на параді в Москві вийти, так, а все ж таки адекватна. Щоб унеможливити, ну хоча б на пів покоління, да, наступну спробу Росії нас захопити. У мене просте питання. Чому ми так не віримо Зеленському? Може, я не знаю, може, все непогано. Ну, то, розумієш, от, саме це смішно всі ці історії. Якщо, в принципі, розібрати всі ці пункти, ну, в теорії, да, це ж все правильно. Ну, типу, це правильні слова і так далі. Але дійсно, при цьому чомусь ми нічого не говоримо про те, що ми маємо зробити самі, як ти дуже правильно сказав. Мені просто цікаво, а Зеленський думає, що українці цього не помітять, да? Тобто тактика в тому, щоб все перевалити на Захід, щоб ми хотіли, у нас був геніальний план, тільки Захід плохий нам нічого не дав, тому от не шмагла я не шмагла. Тобто план такий, да? Ну, а що робити? Слухай, ми зараз говоримо, все ж таки, маючи певну історію спостерігання життя в цій країні, і, ну, дуже багато ініціатив, які здавалися абсолютно здоровими, правильно оформленими, все інше, але виконаними через одне місце, так би мовити, так? Тобто, я в своїй професії дуже часто зустрічав людей, і я розумію чудово, як працюють всі ті, хто зараз обслуговують Офіс Президента, які можуть набувати такі плани, такі графіки, такі, і що дивишся, І ну все, перемога в кишені, можна йти і взагалі нічого не робити, так? Все запущено і тому подібне. Пускати пил в очі, так? Чи там, як там, метати біси, там, можна по-всякому. Це вони постійно вміють робити, вони цим займаються, вони на цьому заробляють гроші. Проблема в тому, що за цим всім стоять життя тисячі, сотні тисяч людей, доля країни. І найголовніше – неможливість щось в цьому поміняти найближчим якимось чином. От і все. Тобто це такий собі план по пусканню пилу в очі, да? Ну, зараз українці знаходяться в депресії. І це логічно абсолютно, так? І перемог нема в серйозних. Тільки з таким підходом і не буде.
І потрібна, якщо нема перемог, то потрібен план перемоги. Ще раз повторюю, це робиться з таким закидуванням на майбутнє, для того, щоб у Зеленського і у команди була абсолютні. Тому що, ну, зложки, ну, ти не вийдеш і не почнеш його критикувати, от буквально, да, що у нього план там зрадницький, чи план нікчемний. Ну, нормальний, ну, план, який повинен. Просто проблема, що тільки це план, не план і не це перемоги. Не план для України, це не план перемоги. І це треба було робити, цей план було представляти до контрнаступу, грубо кажучи, минулорічного, так? Угу. Коли на успіху треба такий план було виставляти, а не на поразках, не на тому, що ми втрачаємо кожен день територію. От і все, цьому свій час. Але тоді це, звичайно, що це виглядає. Це тоді вони саме виходячи з рейтингів, з багато чого, не налякати українців і тому подібне, вони цього не робили. Зараз у них виходу немає, їм потрібно представляти, бо, скажімо так, ресурсів стає все менше, і людських, і економічних, і багатьох інших. Потрібно якось з цієї ситуації виходити, а це по принципу, ми кидаємо вам пред'яву за західним державам, так? А ви повинні його виконати чи виглядати після цього падлюками. Ми в цій ситуації падлюками не можемо глядати жодною чином, бо ми боремось за свою країну, ми виживаємо, ми хочемо перемоги, ми хочемо кордон 91-го року, і взагалі ми найпотужніші, і так далі, і так далі. І це народ повинен, за їхньою ідеєю, повинен так от і сприймати, що ось, слухай, ну, антиамериканізм чи скептичне відношення до наших західних партнерів у нас присутні завжди було. Ну, ще нещодавно величезна кількість українців при тому, чи треба нам вступати в НАТО, вони казали, ні, ніякому разі. Це війна, це проблеми з Росією і тому подібне. І це говорила більша частина українського суспільства. Да? І це всього-навсього було 10-11 років тому назад. І спробувати переконати український населення, що наші проблеми не тільки від Росії, а ще й від Заходу, ну це, в принципі, В принципі, непогана технологія. Я не кажу, що повністю там розірвано. Ні, в нас варіантів нема. Так? Але перевести стрілки, і коли почнуться можливі, знову ж таки, це залежить від стількох факторів, можливі мирні переговори, так? Щоб це не виглядало поразкою не України, в першу чергу, а поразкою нинішньої команди владної. Добре, давай спробуємо займатися моделюванням. Ну, тобто, окей, навіть якщо нам дадуть певне запрошення в НАТО, ми прекрасно розуміємо, що навіть як пише західна преса, що ми просимо вже навіть насправді не публічно, щоб це було просто запрошення. Ніхто не говорить, щоб нас прямо зараз взяли. Тобто, понятно, запрошення, це означає, що да, воно вже тепер точно буде, але це може затягнутися на довгі і довгі роки цей процес вступу, це очевидно. Це очевидно, що поки війна буде тривати, цього не буде. Це абсолютно. Але запрошення буде. Ну, це є. Чому настільки наші амбіції, так мовити, зменшуються? Ну, тому через те, що ну, зрозуміло, яка логіка, так? Що нам дають запрошення, це трохи піднімає ставки з точки зору Росії, так? А з іншого боку, це все ж таки такий сигнал для населення. Просто чіткий буде сказано. Значить, ми станемо членом НАТО тільки після закінчення війни. Тому треба війну закінчувати. А далі вже оці... А далі це все вже робота там... Ну, знайдуться величезна кількість людей, телемарафон і так далі, який буде пояснювати, що, мовляв, шансів ніяких нема. Тільки так, і тому про території там 91-го року треба тимчасово забути. Хоча, щоб ти зрозумів, якщо ми вступаємо в НАТО, ми мусимо забути про ці території. Як тоді буде виглядати, який в нас шанс, окрім розпаду Росії чи якоїсь глобальної величезної кризи, який в нас ще варіант, перебуваючи в оборонному блоці? Ну як, новий 91-й рік? Самостійно, новий 91-й рік. Ну, власне.
сенсі? Ну, в сенсі розвалу Радянського Союзу Росії. А, ні, Росії. Я кажу зараз про інше. Я кажу не про, тут, не про те, що не про такий так, сценарій, який ми не можемо прогнозувати, так? Прогнозувати 100% що це відбудеться. Я думаю, що Росія вступила на шлях своєї смерті в будь-якому разі. Зрозуміло, але Росія, так як цивілізація, як все інше, існує тисячу років, так? Як з державними років? Інституціями. Ну, добре. Скільки 300 вони... – це мінімум. Петра Першого, так? Давай навіть вже з Івана Грозного такого. Ну, добре, 500 років. 500 років. Це мало, ти вважаєш? Для країни, яка свою незалежність має тільки 30 років, ну, протистояння. Дивлячись, звідки виводити корені нашої державності. Я до того, ось, давай, ще корені, ще з антів підемо. Ще... Я не про антів. Це нікого не цікавить, сучасність. Це от саме, не треба перетворюватись теж в Путіна, який сидить, просидів в архіві, 3 роки в цій ізоляції, так? Накопресався чогось там, надивився і все інше. Ні, я насправді кажу тільки про... Анти за нас не встануть. Та які там анти? Скіфи не встануть, ні кроманьйонці, які українці... жили тут раніше, ніж в Росії. Українці – стандартна українська баракова нація, яка з'явилася в 16-17 столітті, очевидно. Я зараз не будемо про це сперечатися, я говорю про інше. Про те, що Росія... Має приклади свого виживання, переоформлення. Має. І ця, розумієш, це відбувалося багато разів за її історію. Ми такої історії не маємо. У нас от є 33 роки, і от зараз питання, яке Росія, до речі, вирішила в своїй історії декілька разів за свою історію, так? Бути чи не бути. А ми перше вирішуємо так от по-справжньому, так от після певного, ну, можна ще добре визвольні змагання там 100 років назад ще трошки порівняти, але все одно це, ну, це 2 роки, 3 роки максимум, так? І Росія показувала приклади. Я до того, що я хочу, щоб Росія розвалилася. Угу. Я вірю в те, що вона розвалиться. Проблема в тому, що ставку робити на це, ну, м'яко кажучи, треба робити сенсу. Варіанти найгіршого, відходячи від найгіршого. Що Росія буде ще існувати 10-20 років. Буде. І буде. Нам треба якось... Слухай, ну коли нам демографи говорять, що скільки нас залишиться з 50 років, це більш-менш позитивні. Це коли ми все ж таки викрутились з війни якимось чином, можна так? Питання, Олексій. Економіка починала рости, Олексій, і так далі. Питання. От зараз Албанія розпочала вже, ну от вона вже прямо за крок до вступу в Європейський Союз, да? Член НАТО вже давно. Скільки їх населення? 3,5, близько 4 мільйонів. Тому що я був в Албанії, здається так, що до 5 мільйонів. Питання не в кількості людей. Кількість людей почне, вона, згідно даних всіх демографів, вже навіть африканці починають менше народжувати. Там тільки одна оця аномальна зона залишилася, Албанці – хіровий приклад, бо це одна з країн на Балканах, яка народженість більш-менш нормальна. Тим не менше, це манюсінька країна з манюсінькою кількістю людей. І до чого? Людей. Ну так, таку манюсіньку країну, як Чорногорію, можна взяти і в НАТО, і в Албанії. Ні, ніяких викликів це не несе для цих країн. Що Албанія посилить дуже сильно, блін, НАТО? Ну це комедія. Кстати, Албанія мала купу територіальних претензій, конфліктів і так далі. Мала, але слухай, це маленька країна, дуже симпатична країна, яка, зважаючи в якому жахливому стані вона зустріла розпад, так би мовити, всього соціалістичного табору, так? Це просто одна з найбідніших країн взагалі соціалістичного цього табору. Чи албанці, що умудрилися посваритися із нами, ну, з бувшими нами, з Радянським Союзом, посварилися з китайцями, з усіма посварилися, так? Угу. Тобто взагалі повне нуля. Люди на цих, коли їх звільнили, коли пав комуністичний режим, на ваннах, це реальні історії, на ваннах перепливали Адріатичне це море, щоб в Італію потрапити, так? І до сих пір більший процент албанців, ну більше, ніж українців, так, живе за кордоном. Це правда. Але вони знайшли в собі сили через багато різних речей, так би мовити. Вони знайшли в собі зрозуміти, що вони при всій своїй особливості, і це європейці теж розуміють. Чому ця проблема з нами? Що вони європейці, і вони належать навіть те, що там половина мусульман, що там, ну, так історія там така, що мова там не підходить, там, і взагалі.
Вони розуміють, я це бачив, будучи в самій Європі, що вони хочуть стати частиною цієї європейської сім'ї. А вони ми не хочуть. Хочемо? Ну, ми захотіли скільки, 10 років назад захотіли. Ну, по суті, так. Да. Ну, так, а вони хочуть це мінімум 30 років, ти розумієш? І вони через помилки, через багато проблем, через корупцію, через там революції свої, які ми не пам'ятаємо. Там була революція вкладників, так би мовити, да? В 98-му році, коли півкраїни грала, типу, щось МММ. І, ну, зрозумілим результатом. Але вони взяли зброю і почали так ходити по банкам там і ну, і, грубо кажучи, була реально там мочилова серйозна, так? І це, вони через це пройшли, і зараз вони готові, Спочатку вони стали членом НАТО, так? І вони готові стати членом ЄС, і вони стануть, звичайно. І це закінчення, залишається тільки Сербія, і це повернення абсолютно природне, так? Повернення південних Балканів, повернення до європейської сім'ї. Розумієш? В Україні це все ще до останнього часу було під питанням. І для багатьох на Заході залишається все одно на нас дивляться, як на зону інтересів Росії. Дуже багато хто і розглядає це. Саме так. Окей, тоді давай спробуємо, повторюся, повернусь до початку, поки ми з тобою на албанцях, ну, якісь при всій повазі до них. Кстати, албанці нас в футболі порвали, так що ніякої іронії, до речі. І, до речі, по ділу, якщо на то пішло. Нащо таке сумне? Та це не сумне, чесно. Футбол, в порівнянні з тим, що відбувається, це так, дітський ліпіт на лужайці. Так от, повертаючись до моделювання. Окей. Значить, понятне діло, що якісь там, може, фінтіфлюшки, щось нам Захід ще може і дасть. Може, не дасть, ну, для того, щоб трошки підвищити там якісь там умовні розклади на умовних перемовинах. Володимир Олександрович цей час, я так розумію, буде роздмухувати антизахідні настрої. Ні, ну ти не роздмухувати антизахідні. А що? Нам, ну, Лещенко вже почав вчора це робити. Українському населенню треба показати, що об'єктивна ситуація така, що ми хочемо і нібито можемо зробити так, а от Захід не може і не хоче робити так, як нам треба. От і все. І що, окей, і що з цього випливає? То, значить, план виживання полягає в чому? Що ми їдемо в Саудівську Аравію, Туреччину, ОАЕ, де ми сідаємо за стіл перемовин з Росією. Нас змусили обставини, а в цих обставинах це і Захід. Хто буде сидіти за цим столом ще, як тобі здається, тоді? Ну, посол України в Туреччині сказав, що це будуть перемовини, де буде сидіти і Україна, і Росія, але ми напряму з Росією ні про що говорити не будемо, бо будемо через третю сторону, через посередників. Хто будуть ці посередники? Ну, що Саудівська Аравія, це може бути і принц, як його господи? Салман бін Мухаммад, здається. Так, так, він може бути. Може бути. Бо тут потрібна країна, яка все ж таки, з точки зору і України, і Росії, займає там відносно нейтральну позицію. Це саудити, звісно, да, 100%. Це саудити підходять. Ердоган не зовсім підходить, але знову ж таки, ну ти розумієш, що якщо перехопить ініціативу Ердоган, йому це потрібно з точки зору просто своє, так мовити, ну, потрібно. Для нього це просто буде тріумф. Ну, якщо... супер, для нас це вже не так суть важливо, мені здається, яка різниця, для нас це нічого не міняє, хто там буде. Окей, ну, дивлячись, ну як це, тут проблема навіть не в тому, ну, під кого вони будуть грати, перемовники. Проблема в тому, чим вони будуть, скажімо так, чим вони будуть торгуватися. Ти розумієш, це не буде поступки тільки з Росії, будуть поступки з нашої боку, дуже великі, звісно будуть. І величезні поступки. А американці будуть чи китайці за цим столом, чи ні? Чи вони будуть опосередковані? А це ми не можемо сказати, бо ну, Китаю без Америки немає ніякого сенсу. От просто немає. Вони хочуть продати, ми про це говорили з тобою не один раз. Для них ця угода, мир України з Росією, це як торгівля з Америкою. Це вони, очевидно. Мовляв, у них є Росія, яку вони можуть нібито теоретично на щось умовити, так? А у Сполучених Штатів є Україна, які вони не чисто теоретично, а практично можуть уламати нас, так би мовити, на певні домовленості. І далі що у нас відбувається? Ну, хорошо, окей, схема робоча, далі що? Не тому, що я не кажу, що це ок, я просто кажу, що це робоча схема. Це цілком реально. Хай вона спрацює, хоч і в такому вигляді. Я не переконаний, що американці захочуть. Хто буде американців представляти? Це буде Трамп. Трамп не захоче взагалі ні України, ні Росії. Він захоче прямих домовленостей просто. От і все. Між ким і ким? Між собою і Путіним. І з собою і Сі Цзіньпінем. І все. Він не буде. І це, ти розумієш, він хоче для нього.
для нього важливо, для Трампа, так, щоб в його антикитайському плані, який він буде намагатися реалізовувати, так, це була частина цього антикитайського плану. Він антиглобаліст, виходить, да, з всіх інтересів. Росія і Китай – це приклад, що дає глобалізація. Дала. Вона дала не тільки нам, дала не тільки світу. Вона дала конкретним країнам, яких не можна зараз закрутити просто так. Радянський Союз можна просто було б обрізати від усіх, так би мовити, поставок і все інше. І не продавати йому зерно, не продавати цигарки. І в кінці кінців він просто загнувся би. Ніде було б купувати це все. Зараз ми знаходимося в такому світі, де от Росію при всьому бажанні, бо вона інтегрована до сих пір, максимально інтегрована в світову економіку. Все так? Я вже не кажу про Китай. І Трамп, він захоче домовлятися так, що Росія стає на сторону Америки чи стає нейтральною, і тоді, ну да, тоді для нас це жахливий варіант. Тоді він скаже, ну, пробачте, як кажуть українські любі друзі, от половину території це точно, при тому з гарантіями з усіма, що ця територія вже ніколи не буде претендуватися як українська. В смислі, половина території, я що-то не зрозумів. Ну, ту, що хоче. Так це не половина території. Ну, навіть. Я для прикладу кажу, половина. Невідомо, що буде під час домовленості, куди. Ми так всі постійно думаємо, що не втрачається наша територія, що це міліметри, міліметри. Міліметри колись виростають в метри, метри в кілометри, кілометри в десятки кілометрів. А потім вже є ж такі поняття, як прориви фронтів там і все інше. І, не дай Боже, я зараз скажу про інший варіант. Третина території України, так, позаблоковий статус, і десь, дай Боже, щоб фінський варіант 46-47 року. Тобто зовнішня політика під певним контролем Росії, ну, зрозуміло, російська мова, друга, квоти для проросійських партій і щось таке подібне. Що ти про ці квоти постійно говориш про російську мову? Я просто в шоці. Я впевнений, що такого не буде по одній простій причині. Бо все-таки, на щастя, мені здається, ну, скажімо так, навіть для Трампа це буде виглядати, м'яко кажучи, не дуже переможною історією. Для чого йому це? От така історія. Тобто примучити нас до якогось миру, де примучити нас до якихось реальних потреб. Ти подивись на це, якщо в ньому вдасться. Проблема в тому, що я не вірю, що цей план вдасться апріорі. Який з них? Я кажу про план Трампа домовитись за рахунок України. Ну, так, звісно, він не вдасться, це абсолютно однозначно. Тоді почне працювати план другий. У Трампа виходу не буде. Йому треба буде відповісти на те, що Росія його спробує кинути, так? А єдиний варіант відповісти – це зробити все те, що не зробив Байден за всі ці роки. Максимально насичити Україну зброєю, максимально допомагати і зробити так, щоб це відбулось не мирним шляхом. Мається на увазі Росія як нейтральна країна щодо протистояння Америки і Китаю, а бажано взагалі союзник майбутній, так? А щоб це відбулося, ну, іншим шляхом просто. А чому ти не згадаєш варіанту, от якщо ти вже говориш про якісь там зділки міжнародні, ну так американці цілком зацікавлені в тому, щоб Росія остаточно не лягала під Китай, це однозначно. Значить, тому вони і не хочуть, щоб вона програла. Ну, це зрозуміло, але... Супер, так само китайці ж не хочуть, щоб Росія, вибач, вискочила з цієї історії. Значить, зачем китайцям Трамп треба, ламає, щоб Україна програла повністю? Бо тоді це означає, що Росія переможе, і тоді вона теж виходить з-під контролю Китаю. Ти виходиш з концепції нинішньої адміністрації, адміністрації Обами, адміністрації Клінтона. Тобто це коли вони вірять в те, і до сих пір вірять в те, що місце Росії в західному світі. Я таке не вважаю. Я просто кажу, що американці цього хочуть, а китайці хочуть, щоб Росія не вистрибнула вже. От я чому думаю, які що... Які механізми у Китаю... Ти серйозно зараз? Звичайно, серйозно. А ти думаєш, що які фінансові? Так це буде... Ні, я не продовжу тобі, що отримає Росія. Це буде частина торгівлі. Зняття санкцій, звичайно, так? Повернення всього бізнесу західного в Росію. Ні, без проблем. І що ти думаєш, що Захід не потягне Росію і не замінить повністю Китай за 2 роки? Та за рік він замінить просто. Без проблем. Ти думаєш, китайці цього не розуміють?
Китайці розуміють. І тому вони в жодному разі не зацікавлені, щоб Росія повністю перемогла. Звичайно. А те, що ти описуєш, це сценарій перемоги Росії. Воно їм не треба. Я тобі кажу про той варіант, який бояться дуже багато хто з приходом Трампа. Я не вірю в реалізацію цього варіанту. Окей. Я ніколи не агітував за Камалу Харріс. Я завжди казав, треба агітуватися все ж таки на, щоб будь-хто може прийти. І Трамп, без різниці, так. Да. Так. Але треба враховувати особливості Трампа. Що Трамп все ж таки, слухай, він так само хоче, як Байдену, якому не вдалося. Ти розумієш, що Байден, йому нічого буде згадати. Він, от, що тут, він піде через 3 місяці. Якщо він зараз не надасть нам дальнобійну зброю, не дасть нам, не знаю, там не побудує базу, не дасть нам членство в НАТО, а це він не зробить. Це не зробить. Чи другий варіант у нього є війти в історію? Яким чином змусити до кінця свого строку сісти за стіл переговорів і домовитись, так, Україною і Росією? То все. Ну, в міжнародному плані все. Афганістан, Україна, це буде в одному, ну, принаймні, на перші роки його. Я думаю, Байден захоче, щоб це так і відбулося за ці 2 місяці. Щось мені так підказує. Ну, і це буде його політичний спадок. Да, сподіваюсь. Тому що він нічого іншого не встиг зробити. Він нічого іншого, що він планував на своє президентство, він нічого... Більш того, ну, зрозуміло, що він орієнтувався, мабуть, все ж таки на 8 років, а не на 4 роки, так? І тут виходить на сцену Трамп, можливо, у якого теж... Ну, слухай, йому 78 років. У нього 4 роки. І він хоче теж залишити спадок. Не в вигляді тільки Трамп Тауер, так, а політичний спадок. І це буде відносини з Китаєм, тобто викидання Китаю з глобального світу. І він може це зробити. Він реально може це зробити. Він може це за наш зробити. Рахунок. Так, да, але це може статися частково і за наш рахунок. Ну, хоча б частково, але не повністю. Знову ж таки, ми занадто глобально мислимо. Це правильно, звичайно, робити. Я сподіваюся, що це в Офіс Президента повинні робити, а не на передачі. За 100%. В радіо Етері. Більше, і теле, і Ютубі, нагадаю. Так. Це, звичайно, дуже добре, що ми це робимо. Можливо, для когось. Сподіваюся, що нашим... слухачам і глядачам це подобається, але це повинні розрахунки бути, звичайно, на самому високому рівні нашій державі. Для цього повинні працювати синсенки в нашій державі, яких нема, звичайно, які не працюють, які випрацьовують. От зараз просто я подивлюся, як зараз прокачується план перемоги. Так? Ну, просто проблема в тому, що нічого сказати. От нічого сказати, так? І це... От я чесно, я не люблю таких жартів, я не люблю, ну він все ж таки президент нашої країни, так, я за нього не голосував, але він верховний головнокомандуючий. І коли вже звичайні люди починають казати про потужне, ну це звичайно, ну це ми повинні розуміти, що це повний провал інформаційної роботи Офісу Президента, який, скажімо так, не розуміє, що одною формою, ну неможливо, блін, руками, ну неможливо, ну повинен бути якийсь зміст, повинен бути зміст. Ну це не про Володимира. Я вже не кажу про результат, результат взагалі повинен бути в принципі, так? Але на результат ще можна намалювати і доки там певний час триматися, але повинна бути зміст. Коли ти надуваєш бульку, вона лопається, а ця булька пробач на слові, да? То ми всі в цьому, всі. Якщо б це було б тільки, щоб вони були в цьому, так? А вона розміром з нашу всю країну. Ти знаєш, я от прямо дуже сумніваюся, як назвати це відео. План пускання пилу в очі чи булька з гіпснула? Ні, я зараз кажу не про план перемоги. Я зараз кажу про план перемоги і про все. Про піар, оце складову, яка надувається останні 5 років. Та, ну так, а в цей план перемоги це... Чесно кажу, проблема в тому, що... Ще раз, не треба ставати зрадофілами, не треба ставати прихильниками одної політичної сили. Якої? Яка бореться за, так само і за владу, як всі інші. Та, не дай Бог, мені пофіг на політичні сили, абсолютно. Я не до тебе кажу, я кажу, проблема в тому, ще раз повторюю, що всі глядачі, план перемоги добрий, просто він
не тоді сказаний, не вчасно сказаний. Не там сказаний. І не там сказаний, і не для тих написаний. І це не план. Так-то все окей. Олексій Голубуцький, політтехнолог, публіцист, науковець. Дякую дуже за розмову. Сет Батру, до зустрічі.